Маємо завдання визначити, при яких значеннях х сума даних дробів буде більше 0. Тобто сума цих дробів маємо поставити тут знак плюс, і вся сума має бути більше 0. Для зручності одразу помножимо обидва дроби на 12. Це е, ми робимо тому, що 12 ділиться і на 4, і на 3. 12 в дужках 3 плюс х, поділене на 4 плюс 12 в дужках 2 мінус х поділене на 3, більше 0. 4 та 12 скорочуються, І 3 і 12 також скорочуються. І бачимо, що одразу можна розкрити в нас дужки. 3 помножити на 3 буде 9. 3 на х буде плюс. 3х. 4 на 2 8 і 4 на мінус х мінус 4х. Більше 0. 3х мінус 4х це буде мінус х. 9 плюс 8 буде 17. Більше 0. І переносимо 17 в праву сторону. Мінус х більше, ніж мінус 17. Тепер Поділимо на мінус 1, змінивши знак нерівності. Х менше, ніж 17. Можемо відмітити знайдені розв'язки на числовій прямій. Позначаємо точку 17 виколотою точкою. І оскільки х менше, ніж 17, то всі потрібні розв'язки будуть зліва. Тобто х належить від мінус нескінченності. До 17 не включають. Отже, ми знайшли значення Х, при яких сума даних дробів буде додатньою. Завдання виконано.